Вітаю глядачів телеканалу АТВ. 10 грудня 2017 року набрав чинності новий закон України про житлово-комунальні послуги, який замінив відповідний документ 2004 року. Але фактично в дію він вступить лише 10 червня 2018 року, а до 11 червня Кабінет міністрів України повинен підготувати всі необхідні нормативно-правові акти для забезпечення реалізації даного закону. Прийняття нового закону, говорять парламентарі, було необхідним для того, щоб упорядкувати відносини у сфері ЖКГ у відповідність до сучасних реалій та чинного законодавства України, поза як раніше виникали правові колізії. Поговорити про практичну сторону цього закону і що від нього отримають або втратять сумчани, ми запросили сьогодні на перехрестя громадського експерта, голову громадської ради при Сумському міському виконкомі Сергія Гапуніча. Пане Сергію, мої вітання. Доброго дня. Отже, що це за закон і чим він відрізняється від попереднього? Ну, як відомо, у нас в державі іде реформування житлово-комунальної сфери. І прийняття закону про комерційний облік послуг, прийняття закону про житлово-комунальні послуги, який вступить в силу з 10 червня, як ви сказали, це один із пакетів реформування житлово-комунальних послуг. Що він собою представляє? Що ми отримаємо чи втратимо від цього з прийняттям закону? Про це ми сьогодні і поговоримо. А чи готові взагалі до змін у відносинах, передбачених цим законом, надавачі послуг, відповідно, співвласники будинків? На сьогоднішній день в нашому місті біля двох десятків організацій, які надають послуги з утримання будинків, і вони до сьогоднішнього дня підготувалися і документи свої юридично переоформили, тобто вони можуть надавати послугу з управління будинком, збільшили свою матеріально-технічну базу, фінансово більш підготувалися до обтілення цього закону. Мешканці, ну я б сказав, співвласники будинку, а хто це є? Це є власники житлових приміщень, тобто квартир, які приватизували. Це є власники нежитлових приміщень. Якщо ми глянемо наше місто, майже центральна частина, перші поверхи – це магазини, кафе, перукарні, тобто це є нежитлові приміщення. Вони теж є співвласниками будинку. Мешканці, власники квартир, мало проводилася роз'яснювальна робота, що вони відповідальні за утримання будинку. А серед власників нежитлових приміщень, на мою думку, ніяка робота не проводиться, не проводилася. І при спілкуванні з ними вони навіть не відчувають себе співвласниками будинку. Вони не розуміють, що вони повинні теж і матеріально, і фізично утримувати будинок. Згадую ситуацію судових спорів між ОСББ по Харківській 5 і, відповідно, юридичними особами, які власники є саме нежитлових приміщень. Там, здається, вони абсолютно точно знали свої права. Я зрозумів. Дійсно, якщо взяти Харківську 5, там створювалося ОСББ. Співвласники нежитлових приміщень, наскільки я пам'ятаю, я трошки ознайомлений з цією судовою справою, там власники двох нежитлових приміщень подали до суду. І один власник нежитлового приміщення виграв суд місцевий. Зараз, наскільки я знаю, справа розглядається в апеляційному суді Харкова. Але не в тому річ. Я б хотів звернути увагу зовсім на інше. Я б хотів звернути увагу, як правильно створити ОСББ або вибрати управителя, про що говорить новий закон, який вступить. Тобто тільки дві форми управління будинком буде – або створенням ОСББ юридичної особи, або передання повноважень по управлінню будинку управителю. Я б хотів на цих двох аспектах зупинитися і довести до наших телеглядачів, до мешканців міста, як правильно створити ОСББ або обрати управителя. Тим паче, що процедура до певного періоду однакова, що для однієї, що для другої.
Ну і, власне, яка це процедура? Ну, процедура яка? По-перше, є співвласники будинку. Для того, щоб вирішити, що хочуть співвласники, повинна бути сформована ініціативна група із співвласників. Я хочу наголосити, із співвласників цього будинку. В кількості не менше 3 осіб. Далі вони повинні сформувати список співвласників. Для цього потрібно звернутися або в центр надання адмінпослуг, або в департамент забезпечення ресурсних платежів. Їм нададуть список співвласників будинку. Потім вони повинні організувати загальні збори співвласників. Але перед цим, мінімум як за 10 днів, повинні повідомити кожного співвласника під розпис. Якщо когось не повідомили, є можливість направити замовний лист про проведення загальних зборів. Організувати проведення загальних зборів. Для цього підготувати проєкт протоколу, реєстр співвласників і вести далі всі процедури по проведенню загальних зборів. Вирішуються питання, законодавство вимагає вирішити питання, це визначення управителя або створення ОСББ. Якщо створення ОСББ, співвласники вирішили створити ОСББ, вони протокол оформили, підписи забрали і подають на реєстрацію юридичної особи ОСББ. Далі вже вони на перших, на установчих зборах прийняли статут, і далі вже вони працюють згідно свого статуту. Якщо взяти визначення управителя, тут теж до певного часу процедура така сама, проходять загальні збори, але в порядку денному законодавство вимагає на перших етапах розглянути тільки 4 питання. Які це питання? Це визначення управителя, саме головне, затвердження умов і змін до договору. Я трошки пізніше скажу, що туди входить. Визначення уповноваженої особи для підписання договору з управителем, для контролю за виконанням договору і майже все. Але хочу трошки ще ж пояснити затвердження умов та змін до договору. Тобто договор з обраним управителем буде підписувати уповноважена особа. Вона може бути не одна, може бути з кожного під'їзду уповноважена особа. Питань немає, закон дозволяє таке робити. Але які ж це умови договору? Перш за все, це предмет договору. Тобто співвласники будинку обирають управителя для надання послуги з управління будинком. Тобто передають йому всі повноваження з управління будинком. Ясно, що затверджують, скільки це буде коштувати, так званий тариф, як привикли ми говорити. Тобто є права управителя, обов'язки управителя і є тариф, на яку суму він буде надавати послугу. Є уповноважена особа, яка буде контролювати якість і своєчасність надання послуги. Ну і як зазвичай вводиться у наданні послуг, повинен бути акт виконаних робіт. Це на мою думку. Тобто якщо управитель надав акт, уповноважена особа, то це є факт підтвердження надання послуги. Не всі мешканці приймають участь в управлінні будинком. Ну, наприклад, мають квартиру в одному будинку, живуть в іншому, цю квартиру здають. І, наприклад, власник квартири не з'являється на ці збори. Чи будуть вони правочинними? Закон на сьогоднішній день говорить, я нагадаю, закон про особливості управління багатоквартирними будинками. Говорить, що рішення по визначенню управителя, по затвердженню умов договору, по визначенню уповноваженої особи приймають 50% власників по площі. Рахують не голосами, рахують площі. Власник володіє певною частиною площі. Якщо більше 50% проголосують, то все буде чинне. Якщо особу попередили, але вона не змогла прийняти участь в установчих зборах, то тут нічого страшного немає. Закон дозволяє 50%. Інші питання – надання повноважень управителю, визначення поточних капітальних ремонтів, там уже потрібно 75% площі. А чи готові ми вступати в правовідносини співвласники будинку, управителі? Ну,
кажемо, надавачі послуг ЖКХ, чи є уже зараз типові якісь документи, договори і таке інше? На сьогоднішній день в Мінрегіоні є проєкт типового договору з управителем. Він обговорюється, я думаю, неділя-друга до вступу в силу закону про житлово-комунальні послуги, він буде прийнятий. Так само, як будуть прийняті багато підзаконних актів. На сьогоднішній день є багато неприйнятих підзаконних актів, є питання, які не регулюються, але, я думаю, до літа всі законодавчі підзаконні акти будуть прийняті. Ну от, наприклад, співвласники не об'єдналися в ці домові комітети чи в ОСББ. Що їх чекатиме після 10 червня? Я хочу, хто не знає, нагадати і повідомити, що закон говорить про те, що якщо співвласники не визначилися з формою управління, то виконавчий комітет органу місцевого самоврядування проводить конкурс по визначенню управителя. Що в нашому місті зроблено? 20 березня було прийнято рішення виконавчого комітету про проведення конкурсу у будинках, співвласники яких не визначилися. І хочу зараз наголосити і запросити всіх співвласників або на сайті міськради, або у пресі вже надруковано перелік будинків, по яким буде проводитися конкурс. І хочу сказати, що законодавство дозволяє на будь-якому періоді, хоч до конкурсу, хоч під час проведення конкурсу, хоч після підписання договору з управителем, з переможцем конкурсу, співвласники мають право самі вирішити, як вони будуть управляти будинком, провести загальні збори по процедурі, як я казав, і надати протокол органу місцевого самоврядування, в даному випадку Департаменту інфраструктури міста. На протязі 2 місяців будинок буде переданий в управління або юрособі, або фізичній особі, як визначать співвласники. Хвилюватися не потрібно. На будь-якому етапі співвласники мають використати своє право. То ви зараз розвінчали поширений досить міф про те, що люди будуть позбавлені права управляти після вступом в дію цього закону, управляти своїм будинком. Які ще підводні течії очікують сумчан, ну і зрештою всіх українців? Ну, підводні течії, можна згадати ті ж самі фейкові ОСББ, що зараз плодяться в Києві, які реєструються чомусь в Ірпені. Там місцева влада, КМДА в даному випадку, нормально зреагувала на це, взяли процес під свій контроль. Співвласники будинків багато не постраждали. Ну, я бачу, що в місті Суми теж деякі майбутні управителі допомагають проводити загальні збори співвласників не зовсім законно. Тому я прошу звернути увагу власників квартир, власників нежитлових приміщень. А що це, власне, за порушення? Ну, будемо казати так, проводять загальні збори не по той процедурі, по якій я сказав. Спілкуючись, друзів багато, спілкуючись з власниками квартир, я запитую, а ви знаєте, що в вашому будинку визначений управитель? Я перший раз чую, я говорю, хіба вас не повідомляли про те, що відбуються загальні збори з таким питанням? Я перший раз чую, а коли дивишся на сайті, висить протокол по визначенню управителя по цьому будинку, то залишається багато питань, як воно все виходить, як воно... Тобто ми говоримо про пряму підробку документів? Ну, я не юрист, я за свої слова відповідаю, я просто говорю, що проводить не зовсім згідно законодавства. На це я звернув увагу міської влади, особисто заступника міського голови Журбу Олександра Івановича, правове управління, департамент інфраструктури. Я звернув увагу, попросив їх розібратися з цим питанням. Наскільки я знаю, правове управління зробило аналіз. У нас у Сумах подано 86 протоколів будинків, 6 будинків взяли в самоуправління, а 80 будинків провели аналіз, є висновки, є службова Журбі Олександра Івановича, він зараз розбирається з цим питанням, що з цими протоколами робити. Ну, а власне, як ви вивчали цей закон, як ви його оцінюєте? Чи він буде корисним для суспільства? Я вважаю, що закон розставить багато точок
над тими питаннями, які до цього були неурегульовані. Якщо конкретно, у 2015 році був прийнятий закон про особливості управління багатоквартирними будинками, який дозволяв це робити. А до цього часу механізму не було, не було договору з управителем типового, що в законі каже, що договор підписується на основі типового договору. Тобто не було. Зараз це стараються все врегулювати. Але до цього часу підзаконні акти ще не всі прийняті. Поживемо, побачимо. Як кажуть, поживемо, побачимо. Ну, а власне, наш час добігає кінця. Я вам дякую за розмову. І нагадаю, що в цьому випуску ми говорили про новий закон про житлово-комунальні послуги, як він вплине в першу чергу на сумчан і жителів області. Допомагав розібратися нам в цьому громадський експерт, голова громадської ради при Сумському міському виконкомі Сергій Гапуніч. Залишайтеся за ТВ і до нових зустрічей на перехресті.